Лачо Дівесті Менге. Вітаю! В ефірі програма «Романо Дівіпен». Сьогодні українці, як ніколи, гостро відчувають ті події, які відбувалися 80 років тому, а саме жахи Другої світової війни. Геноцид ромського народу і до сьогодні залишається з найменш вивчених сторінок. У ніч з 2 на 3 серпня 1944 року у нацистському таборі смерті Аушвіц було знищено понад 4 тисячі ромів. Марія Сімак вже вдруге в своєму житті є очевидицею військових злочинів. Друга світова війна застала її, коли вона була ще зовсім дитиною. Але, незважаючи на це, вона пам'ятає все до дрібниць, про що й розповість у сьогоднішній своїй історії. У свої 85 років пані Марія знову вимушена рятувати своє життя. Адже 24 лютого 2022 року, у день, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, жінка зустріла у рідному місті Запоріжжі та змушена була покинути його заради своєї безпеки. Сьогодні жінка разом зі своєю родиною проживають у місті Ужгород. Народилась я в станції Лозова, Харківська область. Ну, буквально через неділю-дві нас батько забрав у Запоріжжя, бо тут було де жити. А він там працював временно. 38-й рік, 30 марта. На вулиці 30 градусів морозу, 30, і по коліна снігу. Оце такий був 38-й рік. Батькові казали: ну, Андрію, мабуть, жди такого розбишаку. А знайшлась дівчина і така тихенька, спокійна. Я така була спокійна в дитинстві, я вам навіть передати не можу. Як розказували це батьки. Посади, каже, віддаси одну ігрушечку, каже, воно може цілий день сидіти цією ігрушечкою. Ну тоді ж не було так, як от зараз. Одна куколка і там, мабуть, шита своїми руками. Ну, ми жили непогано. Батько працював, мама завідуюча садиком була. Батько заготовляв коней для сел Запорізької області. В Западне їздив, в командировку купляв коні. Це його була робота. Зараз це предпринимателі, якось називається. А в нього була, в мене була справка. Ким він робив? Це должність була, комерсант. А батько, він білий. Він такий білий, що це вже, мабуть, не для інтерв'ю, бо пішли колись на пляж, а мій чоловік, зять це його. Дідушка, отам далі, щоб люди не позорь мене. Отакий білий був. Ну, він чистокровний ром. Мама з ромнів. Отам я вам покажу фотографії, де вона в оркестрі. І там батько познайомився з нею і привіз сюди. І згуртувалися і построїв сім'ю. Велика, добра, дуже така чуйна сім'я була. Всі один одного поважали. І один за одним переживали. Коли мама хватала нас, сестричку і мене, за руки і бігли до сусідів у погріб, от тоді я поняла, що щось недобре твориться, що це була війна. Батьки нічого не об'ясняли, бо це ранило так, що починав плакати і держатися за маму. Саме страшне було, щоб не потеряти маму. Німці жили в нас. Дозволу ніхто ні в кого не питав.
виносьте свої речі, або й не виносьте, вони ловки остаються тут, і ми тут будемо жити. У нас у дворі дві хати було. Одна маленька, ну як маленька, три кімнати, коридор, веранда, а другий дім дуже великий. Там бабуся жила з невісткою папиного старшого брата, жінка з хлопчиком. Там сім кімнат було і сарай, де свині, корови були. Вільна хата, вони жили. Вони утром вставали, у них вже який розпорядок, вставали. Це ж ми і на двір у своєму дворі ми виходили дуже рідко, боялись. Вони встали, позавтракали, як тепло літо. Вони ж йшли до крана, умивались на вулиці, одягались, завтракали. І все, їх цілий день нема. Вони десь там, штаб чи де їхнє руководство. А надвечір приходили. Мама зрозуміла, що як вона не буде виконувати їхні доручення, вони уб'ють сім'ю, дітей і її саму знищить теж. Це не стоїло їм нічого зробити. Сусідка в нас, царство їй небесне, сказала, що, каже, кругом шукають євреїв і ромів. Батько не був схожий на рома, а племінник, тітка, іще один брат були смуглі, смугленькі такі, похожі на ромів. І як лабазик такий. І там плитка стояла, за плиткою вирили погріб великий, і вони там всі ховались. А моя мама ночі понесе їм їсти, передасть. Вона спасала сім'ю. Вона спасала сім'ю. Мама і страдала морально. Ну, вона нам цього не розказувала. Вона берегла нас і берегла свою сім'ю то в підвалі. Для неї це було святе – зберегти дітей і сім'ю. Ромів і євреїв, вони на кілку браття розтягли їх. Кажуть, що здавали сусіди. Бо напроти були у нас дуже поважна сім'я. Він врач, вона врач. Євреї, сім'я, ну дуже така порядна сім'я, такі два сина, по-моєму, і дочка, і бабуся з ними була. Вони дуже знамениті такі, все Запоріжжя і область знала цих врачів. Ну в один день їх не стало, обох, ні її, ні його. Бабуся з дітками осталась. Ну кажуть, що сотрудники хороші були. Комусь не вгодили, ну, врачі, ви ж розумієте. Комусь не вгодили, врачі здали. І так їх і не знайшли. Дуже важко. Бабушка дуже релігіозна. А це ж пратник. Вона утром, ну, встала, пішла, помолилася. Утром, це як закон, вона закрилася в своїй кімнаті, помолилася і вийшла. Вийшла на вулицю. Важко балакати. Стала і креститься, і молиться. Каже, святая покрова, укрий нас свободою, щастям і благополуччям. Помолилась, покрестилась і пішла. А десь часов 12 чи в час ви чули коли-небудь голос Левітана? Цей голос мертвого підніме. Він як починав передачу, він починав з того. От советского информбюро. От этих слов можно было сразу упасть. И вот это передал, что
освободили город Запорожье. Я вам передать не могу, что творилось на улицах. Люди вышли, плачут, смеются, радуются. День освобождения Запорожья, 14 октября. Это был праздник, всемирный праздник у нас в Запорожье. Те, що вчора було, забулось. А те, що було 50-60 років тому назад, воно не забувається. Воно не забувається. Пам'ятаєш оцих людей от зараз. От зараз стоять перед тобою, живі. Пам'ятаєш їх, і діточок цих пам'ятаються. Воно не забутнє. І буде так всю життя. За що так гірко наказують нас. Я даже не можу вам сказати, як я відчула це. І як дочка вже прийшла, каже вам, наверное, збирай вещи, будемо виїжджати. А куди виїжджати? Це моя хата. Я тут прожила. Я тут всю жизнь, я 55 год проробила на одній роботі. 55. Сіла і встала. Одна запись трудової книжки. Чого я буду те? А прийшлось. А прийшлось і виїхали. Як не гірко, а виїхали. Тут спокійно. Но кожен день думаєш, а коли ж це закінчиться? Коли поїдемо додому? Коли будемо вдома? В своїй хаті. Ой, смотри, тут бабушка Муся маленька. Це дядя Даня. Данька і Галка. А бабушка Паша. Саме велике бажання, щоб мої внуки і правнуки не знали війни. Щоб у них була заможня, щаслива життя, і щоб у них було чисте небо завжди. Щоб їм хотілося жити, щось робити. І райське небо щоб було. Щоб райське життя було у моїх внуків і правнуків.